Вітаю, шановні! Ось і наступає 1 листопада. Знову в 9-й раз наша школа. Ми збираємо вас на роботу. Чим ця робота буде відрізнятися цього разу від попередніх? В принципі, ми знову працюємо на себе любимих, на людство, на зміну парадігми цивілізації людей. Але знову я вас прошу, тих, хто перший раз, ви можете приєднатися через молитву, намір до цієї роботи. О 12-й годині дня кожен в своєму часовому поясі можете бути в себе вдома, там, де вам комфортно. Можете вийти на місця сили, до води, до струмочка, до ріки, до океану, до джерела, до озера, до става. Все це є царство води на нашій планеті, і воно допомагає нам в наших роботах, допомагає різним чином і посилює нашу роботу. Кожного 1 числа, починаючи з 1 березня цього року, ми виходимо на місця сили, ми виходимо, головне, на молитву. Ми поєднуємо наші серця з тим, щоб змінити життя людства. Ми проходимо молитовні практики. Не часто, а завжди я записую відео таке, як це. Можна просто вийти і увімкнути це відео на тому місці, яке ви собі обрали. Можливо, це буде ваш ліс, можливо, це буде ваше поле, можливо, це буде навіть просто вулиця, а можливо, це буде просто ваша квартира чи будинок, і ви будете знаходитися просто в молитовній практиці, в медитативній практиці. Головне, запрошуйте своїх друзів, запрошуйте своїх близьких. Беріть з собою дітей, онуків, беріть з собою батьків, виходьте групами. Яка наша мета? Наша мета – реалізувати той шанс, який ми з вами вималили для людства. Ми, людство, тепер має шанс жити далі і років за 50 повністю змінити суспільство на планеті. І змінити через любов, шляхом любові, а не шляхом війни. Людство тепер має шанс припинити всі війни на планеті, подолати зло в нашому світі і за найближчі 50 років прибрати його з планети повністю. Людство має можливість змінити парадигму рабства комфортним шляхом, без революцій, без кровопролиття, на парадигму свободи і відповідальності. Це головне. Через любов, через радість, через щастя, через успіх, через достаток. Отже, наша основна мета цього 1 листопада – ми зосереджуємось на очищенні емоційного тіла планети. Ми очищуємо ментальне тіло планети. Ми очищуємо свідомість планети. Ми від негативних, деструктивних програм зла, ненависті, агресії. Так само ми зосереджуємось на свідомості людства. Ми зосереджуємось на емоційному тілі і ментальному тілі людства і очищуємо його своєю любов'ю, любов'ю, яку ми будемо сприймати з Всесвіту, від всіх форм життя, які нас підтримують, яких ми запросили з сторону добра з усього Всесвіту, які будуть посилати сьогодні енергії на допомогу, на очищення свідомості також і людства від парадігм зла, від парадігм ненависті, агресії, війни, недостатку, нелюбові. І заміна їх на парадігму любові, радості, милосердя, співчуття, багатства, успіху, достатку для всіх і кожного, рівних прав, справедливості, дійсно космічної вселенської справедливості для всіх, виконання законів Всесвіту і панування добра в кожному серці. Всі, хто оберуть парадігму зла, вони мають на це право, але вони комфортно за найближчі 50 років будуть прибрані з планети назавжди, і планета очиститься від парадігми зла. Другою частиною нашої сьогоднішньої роботи буде робота з егрегорами. Ми з ними не воюємо, але ми маємо право. І ведіть просвітницьку діяльність, будь ласка, серед своїх знайомих.
нехай вони проявляють свою волю і промовляють, що вони від'єднуються від усіх егрегорів. Іменем я є той, хто я є. Я від'єднуюсь від усіх егрегорів, які існують в нашому світі, існували коли би то ні було. І маю право, і повертаю собі всі енергії, які в мене оманою незаконно було вкрадено цими егрегоріальними структурами. В усіх життях, починаючи з цього, в усіх світах, в усі часи, в усіх реальностях, в усіх вимірах я повертаю собі всі енергії і я обираю сторону добра. Такі слова нехай або подібні нехай пролунають вашим серцем. Приєднуємось, поєднуємось, мої любі, і реалізуємо волю Творця, Його воля створення світу, ідеального світу, любові в нашому світі. Отже, починаємо, мої любі. Алої сини ді Ісаї Хада, дія си іно іра Али, дія си іно, ла арай ді Іса, халай ді со ін, тисая ді іро, ла адай си, со ат іно ясі, ха і, дія си і, so alaydi in. Алай си овін нгая си ідея, ти єси іно, тит ана єси. Алай ді існи хадейс, соєра аді, ді єси іно, ха. In. Yeah.
Але сиди увін ахади, сидера і ди ін. Дякую, мої дорогі, дякую, що нас з кожним першим числом стає все більше, ми стаємо все потужніше, і людство не втрачає шанс. Ми багато роботи за ці 9 місяців ми з вами провели і отримуємо величний, потужний результат. Я дуже вам дякую за вашу допомогу, за вашу любов, за те, що ви приєднуєтесь вже 9-й місяць, і ми далі продовжимо цю роботу, безперечно. Вона необхідна, вона підтримує шанс і не дає нам його втратити. І вона прокладає шлях до багатьох. Отже, обіймаю вас всіх серцем. Поєднуємось і далі. Ви можете, ті, хто приєдналися тільки що, можете з 1 березня на моєму YouTube-каналі пройти всі ці роботи. Вони саме 1 березня було створено канал цієї роботи. І він поширюється, стає все більш потужним і генерує постійно цю енергію. Коли б ви не приєдналися до цієї роботи, ви станете її часткою, і ваша воля посилить її ефективність цієї роботи. Отже, мої дорогі, я вас вітаю, я вам дякую, я вас обіймаю. Рухаємось далі, змінюємо світ, в якому ми живемо. Світ без агресії, без війни, світ миру, достатку, любові, радості, щастя. Я, ваш майстер Овен Стефан. Скажу і тут, підписуйтесь на мій Фейсбук, на мій Ютуб, на мій Інстаграм, на мій Телеграм, на мій Тік-Ток. Це важливо для мене, це важливо для нашої планети і для людства в цілому. Чим більше буде нас, тим більше ми, тим ефективніше ми зможемо змінити наш світ, сповнивши його любов'ю. Отже, і дійсно змінивши його на фізичному плані, життя кожного і зміни в житті кожного з нас залежать і від цього простого, від цієї простої дії. Підписуйтесь. Я вас люблю. До наступного, я не прощаюсь, до наступного 1 числа. А сьогодні було 1 листопада. Воно вже сьогодні наступило. В когось ще 31, а в когось вже і 1. Обіймаю. Працюємо разом.